Переповнені контейнери та купа сміття у подвір'ї будинку по вулиці Погрібняка. Саїда скаржиться, за вивіз сміття сплачує регулярно, але його не вивозять вже другий тиждень. Останнє час якийсь ужас твориться. Плохо вивозиться. Где-то, мабуть, з тижні дві таке почалося. Ну, як от ці снігопади. Валентина Григорівна вимушена виносити сміття у бак, який знаходиться у сусідньому кварталі. Каже, сміттєвий контейнер, що стоїть біля її будинку, переповнений. Удома, мимо йду сюди, тому що там не вивозиться. Начальник управління житлово-комунального господарства Дніпровської міськради Михайло Лисенко підтверджує, сміття дійсно не вивозять через підрядників, які нехтують своїми обов'язками та через нерозчищені внутрішньоквартальні дороги. Прежде всего, это недостаточно профессиональная организация вывоза твердых бытовых отходов самим подрядчиком. И, естественно, есть проблема сегодня с подъездом мусоровозов к объектам. Мы сегодня расчистили все подъезды к детским садам. С завтрашнего дня начинаем заниматься расчисткой подъездов ко всем мусорным контейнерам. У червні місяці, за словами Михайла Лисенка, планують провести конкурс та обрати нового підрядника, який буде відповідати за вивіз сміття. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.